Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми виконаємо з вами практичну роботу «Обробка насіння хімічними мутагенами». Виконавши дану роботу, ви пригадаєте правила безпеки при роботі з отруйними речовинами різного походження та набудете навичок обробки насіння мутагенами. Для роботи вам знадобляться набір гумових рукавичок, цибулини пізньосвіту осіннього, ніж, стакан з водою, захисна маска і окуляри, насіння крес-салату і чорнобривців, ложечка, піпетка або одноразовий шприц та горщик з ґрунтом. Давайте пригадаємо, що колхіцин – це алкалоїд трополонового ряду, основний представник родини колхіцинових алкалоїдів. Біосинтез колхіцину у рослинах здійснюється з природних амінокислот. Сам алкалоїд колхіцин естрагують з рослин роду колхіціум. З допомогою колхіцину можна зупинити мітоз клітин з метою отримання тетраплоїдних клітин, які мають 4 набори хромосом. Пригадаємо, що мітоз – це поділ нестатевих клітин або соматичних клітин. Колхіцин перешкоджає утворенню веретеноподілу під час мітозу, внаслідок чого хромосоми не розходяться до протилежних полюсів, і дочірня клітина має тетраплоїдне ядро. Якщо обробити колхіцином пагін рослини і дати йому зацвісти, зав'язати насіння, то можна отримати тетраплоїдне насіння. Такі рослини будуть відрізнятися від інших своєю величиною, міцністю. Багато сортів культурних овочів, фруктів і квітів були отримані саме таким способом. Пізньоцвіт осінній – це багаторічна отруйна рослина родини пізньоцвітових. Має народні назви зимовник, дикий шафран, мороз, морозець. Даний вид занесений до Червоної книги України в статусі неоцінений. Пізньоцвіт осінній є гарною декоративною рослиною. Рано навесні з'являється пишне зелене листя, яке засихає до середини літа. В кінці серпня, на початку вересня, появляються поодинокі квіти фіолетового кольору. Вони є добрими медоносами в пору, коли не цвітуть інші медоноси. Також є лікарською рослиною. Всі органи пізньоцвіту містять отруйний алкалоїд колхіцин. В цибулинах його вміст від 0,08 до 0,2%, у листі до 0,03%, у квітах від 0,4 до 1,8%, а в насінні до 0,5%. Квітах пізньоцвіту осіннього є ще апігенін, у насінні – дубильні речовини, жир, смоли, цукор, а в листі – комплекс з 20 алкалоїдів – колхікозид, аспарагін та інулін. При роботі з отруйними рослинами, якими є пізньоцвіт осінній, слід дотримуватися правил техніки безпеки, працювати в захисних рукавичках, а за необхідності, при виконанні певних операцій, одягати захисні окуляри. Під час роботи не можна пробувати на смак отримані речовини, а також не можна їсти і пити. Отже, розпочинаємо роботу. Перед початком роботи потрібно викопати цибулину або кілька цибулин в залежності від їх розмірів. Викопану цибулину пізньосвіту осіннього треба добре промити під проточною водою та обсушити. Зняти з неї сухі луски, обрізати коріння. Користуючись дрібною терпкою, натерти до отримання кашоподібної маси. Сік відсідити через марлю у чисту суху посудину. Пам'ятайте, що свіжий сік потрібно зберігати в холодильнику, а розбавляти водою необхідно безпосередньо перед обробкою насіння. Приготування розчину соку з колхіцину необхідно робити такими етапами.
По-перше, потрібно пам'ятати, що рекомендовано обробляти насіння для отримання поліплоїдів розчином, який має 0,1-0,2% колхіцину. Для отримання такого розчину додаємо за допомогою піпетки або одноразового шприця в стакан, в якому міститься 250 мл води, пів мілілітра свіжеотриманого соку. Якщо ви зберігаєте сік у холодильнику, підпишіть його, будь ласка, і поставте так, щоб його не взяли діти. Безпосередньо перед замочуванням насіння, приготувавши розчин, беремо сухе насіння. Якщо ми беремо крес-салат і чорнобривці, наприклад, то замочуємо насіння на добу в даному розчині. Якщо насіння вже пророщене, то замочуємо на 8-12 годин, в залежності від розмірів насіння. Чим дрібніше насіння, тим менше часу необхідно для його замочування. Пам'ятайте, що насіння повинно бути свіжим, оскільки насіння, яке втрачає уже строк придатності, зародки в такому насінні можуть просто загинути від дії колхіцину. По закінченні роботи добре вимийте все обладнання, а руки дуже гарно вимийте з милом. Успіхів вам в отриманні нових перспективних сортів рослин поліплоїдів. До зустрічі!